Стиральный порошок – наш помощник в борьбе за чистоту и свежесть вещей, который может оказаться фальшивым, неэффективным и даже опасным для жизни. Как выбрать правильный стиральный порошок, расскажет Костя Грубич. Встречайте. Здравствуй, Костя. Привет, солнышко. Ну, в наше время стирают и женщины, и мужчины. К порошку мы так привыкли, что в нем может быть опасного? Ой, Надійко, якби ти знала, якби ви всі, дорогі друзі, знали, скільки небезпек ховається у такій звичайній пачці побутового прального порошку. Алергія, низький імунітет, часті захворювання та навіть безпліддя – це лише невеликий перелік проблем, які можуть спричинити пральні порошки. А точніше, деякі їхні компоненти, такі як фосфати, хлор, цеоліти та багато інших. Жоден з виробників пральних порошків не розкриває повний список хімікатів, які входять до складу засобу, прикриваючись комерційною таємницею. Дослідники Вашингтонського університету нещодавно підрахували, що в пральних порошках може міститися до 24 токсичних летючих органічних сполук. Батьком пральних порошків по праву називають німця Фріца Хенкеля. Молодий хімік разом з друзями заснував невеличке підприємство і взявся за розробку прального порошку. 1876 року німці побачили перший прототип сучасного порошка, який здобув неабияку популярність. Порошок продають зараз повсюду. Трудно представить, что он может оказаться фальшивым. А самое главное, что мы можем попасться на эту удочку мошенников. У супермаркетах, у централізованих, сертифікованих точках продажу наразитися на фальшивку досить таки складно, тому що там працює дуже серйозна система перевірки якості їхнього товару, а от на стихійних ринках, на вулиці, де часто ми можемо купувати, особливо через дешевизну, пральний порошок, ось там на нас чатує небезпека. Це майже 100%. Чим іменно фальсифікат може оказатися опасен для нашого здоров'я? Ті складники, з яких бадяжать у різноманітних сараях ось такі замінники прального порошку, вони шкідливі для здоров'я. Вони досить такі дешеві, вони токсичні, і вони можуть викликати і алергії, і запалення верхніх дихальних шляхів, а також потрапити всередину і негативно вплинути на легені. З чого ж роблять цей порошок, який порошком-то не можна назвати? Я тобі зараз покажу. Ти зробиш фальшивий порошок? Так. Беру гріх на душу, але для того, щоб на цю вудочку не потрапили більшість наших українців, показую. Беремо прості інгредієнти. Кам'яна сіль у рівній кількості і кальцинована сода. Ну, сода, в принципі, це той компонент, яким наші бабушки ще пользувались для того, щоб відстирати або очистити якісь речі, правильно? Дійсно, це два найлагідніших таких інгредієнти, але вони і перуть, я тобі скажу, так собі. Ну, так собі, да. А ось далі пішла хлорка. Хлорка в порошок, да ще так багато. Вона дуже швидко вивітрюється, ти сама відчула, так? Хлорка може призвести до серцевих захворювань, до атеросклерозу, до гіпертонії і до інших алергічних реакцій. Це дуже небезпечний компонент. Далі додаємо зовсім трошечки справжнього, але найдешевшого прального порошку, щоб все ж таки людина, якщо вона здогадається, понюхати або пощупати, все ж таки подумала, що перед нею справжній продукт. Коли воно все буде разом, перемішане, воно влежиться і нічого страшного людина не відчує. А порошок, як будто би буде відстирувати, тому що він відбілюючими свойствами хлорки обладає. Але я по внешньому виду, в принципі, змогу определити, що це не хороший порошок. Тому що в сучасних порошках, які добре відстирують, є такі гранули цвітні, наприклад, голубі або розові. Інзими. Це ми про них ще поговоримо пізніше. А тут їх не видно. Ось зразок справжнього порошку. Ось ці гранули. Вони тут різнокольорові. Ось ми беремо замінник ензимів, зовнішній, але не хімічний. Це мідний купорос або сірчанокисла мідь. Це теж, до речі, алерген і токсичний матеріал. Змішуємо. І виходить у нас, що ми бачимо якісь голубі гранули, але це зовсім не ензими, і від цього цей фальшивий стиральний порошок стирати краще не буде, так? Надійко, ти маєш рацію. Але для непосвяченої людини, яка хоче зекономити пару гривень, на жаль, таких в Україні дуже багато людей, зовнішній вигляд такого порошку, ну, майже не відрізняється від справжнього. Чесно говоря, да. Проводжу пальцем у рукавичці по стінкам цієї миски, і ми бачимо, що все ж таки пил є. Да. І весь пил залишився ось на пальці. Ну і на одежді. Ведь якщо стирати таким порошком, де гарантія,
что мы отстираем все вот эти составляющие от вещи. А если не отстираем, значит, это будет соприкасаться с нашей кожей. Отсюда аллергии, зуд, неприятности. И цей ланцюжок, він буде безкінечний. Какие еще могут быть уловки, из-за которых мы купим некачественный порошок? Надійко, я тобі пропоную обрати з двох пачок якісний, правильний порошок. Тому що, скажу по секрету, одна із пачок – це підробка, фальшивка. Так. Я візьму щось, що мені как бы намекає на більше натуральності. Така спокійна вот эта пачечка, але вона чуть менее яркая, ніж ця. Ну, мені кажеться, ось тут хороший натуральний порошок. Ну, сонечко, я не можу сказати, що в даному випадку ти маєш рацію, абсолютно навпаки, тому що ти обрала якраз не справжню пачку прального порошку. Перше правило вибору прального порошку – це пачка повинна мати блиск, глянцевий відтінок. Тому що нанести глянець десь у підвалі або у кустарних домашніх умовах досить таки складно, я б сказав, що неможливо. Наступне правило вибору порошку – це якість друку. Усе має бути надруковано зрозумілою для споживача мовою. Для нас це українська або російська мова. І нарешті, якщо потерти пальцем, він не має розтиратися, тому що це говорить про те, що, можливо, його підробили. Ось, подивіться. Ну, ось, довго терти не треба, уже зелень залишається на моєму пальці. Третє правило вибору якісного прального порошку. В жодному разі з країв пачки не має просипатися продукт. Якщо сиплеться, то очевидно, що ви маєте справу із підробкою або дуже велика вірогідність цього. У тебе одна пачка порошка краще другої. Но для чого от ця конструкція, я поки не розумію. Ми познайомилися з фальсифікатом, а тепер переходимо до справжнього прального порошку. І, до речі, те, без чого не може існувати пральний порошок, є основною причиною усіх алергічних реакцій, усіх хвороб, які виникають після того, як люди дуже часто перуть такими пральними засобами. Получається якась западня, із якої Костя Грубіч поможе знайти нам вихід. Я дістаю пачечку із пральним порошком. І ось це страшне словосполучення – аніонні пари, тобто поверхнево-активні речовини. Це то, благодаря чому порошок пеніться і очищає? Це якраз є ті речовини, головне завдання яких – ізмивати бруд із поверхні нашого одягу або різних матерій. Так от, аніонні поверхнево-активні речовини є продуктами нафтоперероблення або нафтохімічного синтезу. І уявляєш, якщо вони потрапляють всередину організму, то це призводить до алергій, до запалень верхніх дихальних шляхів, до проблем із легенями. І люди дуже часто хворіють. Секундочку. Це ж виходить, для того, щоб ці проблеми виникли, потрібно з'їсти немного стирального порошка. А більшість із нас, ну, наскільки я розумію, все-таки його не їдять. Через те, що вони летючі, вони потрапляють через дихальні шляхи, через дихання. Не обов'язково їх їсти. Вони випаровуються і дуже швидко засвоюються нашим організмом. І, мабуть, якщо не вистирувати тщательно белье, то вони на кожу попадають, правильно, да? Правильно. Вони залишаються на одязі, потім таким чином вони потрапляють всередину шкіри і роблять свою лиху справу. І ще скажу, що якщо прати руками, то теж вони потрапляють через руки. Але воно залишається на тому, що ми беремо, на наших речах. Тому треба дуже багато разів і поліскувати. А скажіть мені, хто 10 разів буде полоскати? О, 10 – ні. Тут хоч би 2 пополоскати. Полоскати, правда? Існує три види поверхнево-активних речовин. Один із них цілком безпечний. Про нього ми поговоримо трохи пізніше. Так. Аніонні пари завжди йдуть в парі з іншими парами. Якщо поверхнево-активні аніонні речовини йдуть у парі з катіонними парами, то саме вони і роблять цю лиху справу. Я дістаю ще одну коробочку. І з радістю, можна сказати, з чистим серцем наклеюю сюди бірочку неіоногенні пари. Вони 100% розкладаються у природі і для здоров'я людини не шкідливі. А у нас є такі порошки?
Такі порошки в Україні є на нашому ринку. Я закликаю людей все ж таки читати пакування, там це все зазначено. І ось ми зараз підходимо до ось цього великого пакету прального порошка. І як я вже обіцяв, починаємо формувати оптимальний список оптимального складу прального порошку. Отже, компоненти. Вже згаданий нами аніонні поверхнево-активні речовини. Як ви думаєте, що далі йде в парі у нормальному пральному порошку в парі з аніонними пар? Катіонні... Не іоногенні. Надя, 5 чи 12? Просто сразу некоторые слова и не запомнишь, но это важно, потому что таким образом мы можем приобрести наименее опасный порошок. Не-ионогенный. А вот что будет далее, тут написано, секрет для всех, только не для меня. Откровенно говоря, я не знаю, что такое фосфонаты. Это вокруг фосфатов. Сейчас уже практически истерика во всем мире. Мол, именно эта составляющая стиральных порошков является наиболее вредной. Фосфати, так само як і пари, проникають у наш організм через шкіру під час ручного прання та через погано виполосканий одяг. Людина вдихає його під час загрузки порошку у пральну машину. Потрапляючи в кров, фосфати змінюють відсоткове співвідношення гемоглобіну, що призводить до порушень роботи внутрішніх органів, викликає загострення хронічних захворювань і появу нових. На міжнародній екологічній конференції у Москві 1999 року було висловлено попередження. Негативні наслідки від застосування фосфатних пральних порошків і недосконалих миючих засобів можуть перевершити Чорнобильську катастрофу. При попаданні з каналізацією водойми фосфати служать їжею для синьо-зелених водоростей, які отруюють воду. Також в річках перекривається доступ кисню, через що гине риба. Така забруднена вода може викликати розвиток ракових клітин, проблеми при вагітності, вроджені травми. Вже більше 20 років використання фосфатів у пральних порошках заборонено в багатьох країнах. І ось шлях наш до цивілізації, до майбутнього, це щоб позбутися фосфатів у складі порошку і замінити їх на фосфонати. Це такі безпечні, порівняно безпечні для людського організму, для довкілля елементи. Я не буду вдаватися в хімію, тому що це дуже складно, але повірте, що це набагато менше лихо, ніж фосфати. І тому в нашій схемі оптимального складу порошку мы пишем фосфонаты. Угу. Да, чувствуется вот этот запах порошка, от которого в магазине часто я, откровенно говоря, начинаю чихать. Что бы это значило? Це означає, що до складу порошків додають віддушку або ароматизатор, щоб нам дуже приємно дихалося, щоб там, наприклад, альпійські луги, або якась там фіалка, або якась квіточка. Але дерматологи кажуть, що для здоров'я ця віддушка зовсім не потрібна, вона навіть шкідлива. Я скажу більше, у цивілізованих країнах вже давно відмовилися у пральних порошках від використання віддушок. Там їх майже не ароматизують. А от те, що робиться у нас, знову ж таки, це попит. Самі споживачі вимагають, щоб гарно пахло. То сюди щедро додають віддушки. Научені тобою вже будемо покупати найменш опасний порошок по тим свойствам, о яких ти нам розказав. І наверняка у тебе ще є секрети. Ну, перш ніж я відкрию наступний секрет, відкриваємо ще один рядочок, де написано «без сильної віддушки». Якщо вже ви нюхаєте порошок і ви не чуєте різкого запаху, жодна там альпійська квітка дуже так не запамруючи вам голову, то значить все нормально. Переходимо далі. Ензими. Ось ці цяточки різнокольорові у порошкові і є ензими. Ензими – біологічно активні речовини, які проникають в білкові плями від крові, соусів, кави, жирів та розщеплюють їх на менші частинки, які потім змивають інші компоненти порошку. Ензими легко помітити. Виробники спеціально фарбують їх. По-перше, що було видно споживачам. По-друге, таким чином порошок з ензимами важче підробити фальсифікаторам. Ензими починають діяти через 12-15 хвилин від початку прання, коли нагрівальний елемент пральної машини перестає працювати. Прати з ензимами – варто при низьких температурах. Висока температура, вище 60 градусів, вбиває самі ензими. Якщо ви будете прати ензимними порошками такі лагідні речі, як, наприклад, шовк або шерсть, то
ці ензими можуть наробити лиха. Вони роз'їдять шовк або шерсть. Тому будьте уважними. В связи з правильним использованием порошка у мене ще один вопрос. Скільки його сипать? У мене часто буває, що я так щедро в стиральну машину, думаю, щоб получше стиралось, а потім на вещах остаються білі розводи. У вас теж таке бувало, да? Шановні друзі, Надійко, справа в тому, що більше – це не значить краще. Навіть в ДСТУ записана норма, що на літр води прального порошку можна брати не більше, ніж 5 грамів. А що таке 5 грамів? Це чайна ложечка. Наприклад, якщо там 9 літрів чи 10 у вас, то на одне прання має йти лише 50 грамів порошку. Якщо більше, то, знову ж таки, білі плями – це півбіди. Але ми це майже не виполіскуємо. Угу. Це все залишається у нас на шкірі, або ще гірше, на шкірі наших дітей. І пішло-поїхало, ми йдемо до дерматолога. К тому же ми і неекономно используємо стиральний порошок. Да? Тратимо лишні гроші в такій ситуації. Безумовно. Йдемо далі. Кисневмісні відбілювачі. Такі інгредієнти є у порошках для білих речей. Є порошки для білого, є для цвітного білья. Хоча мені, чесно говоря, казалось, що це просто маркетинговий ход. Я обычно беру для білого, думаю, все буде більш чистим. Це не маркетинговий хід, це абсолютно різні порошки. Кисневмісні відбілювачі – це ті складники, які зберігають колір білих світлих речей. Але дуже часто вони йдуть в парі іще з одним компонентом. Це оптичні відбілювачі. Це найкращий варіант, коли вони йдуть у парі. А для кольорового прання один з найпопулярніших складників має назву пентоніт. Їх таких речовин багато, не один десяток, але найчастіше використовують пентоніт, в тому числі і вітчизняні виробники порошку. Следите, чтобы на упаковке были ингредиенты, которые делают стиральный порошок оптимальным, то есть наименее вредным. Ну, правда, с учетом того, что для белых и цветных вещей должны быть разные составляющие. Шановні друзі, хто використовує у своєму побуті такі порошки? Рідкі. О, які ви молодці. Не ополіскувачі, не кондиціонери, а саме порошки. Молодці, ви крокуєте у ногу з часом. Тому що скажу вам, що у Європі, в Америці вже давно шаленою популярністю користуються саме рідкі порошки. Вони дорожчі. Угу. Але вони безпечніші для здоров'я. З іншого боку, і це перевірено дослідами, вони менш ефективно відпирають наші речі. Там що, якісь інші составляючі? Там, Надійко, справа в тому, що у рідких пральних порошках у парі з аніонними парами завжди використовуються безпечні неіоногенні поверхнево-активні речовини. А ще вони, оскільки вони рідкі, вони краще виполіскуються і таким чином вони майже не шкодять нашій шкірі. Але знову ж таки, їхня ефективність дещо нижча, ніж, наприклад, сухих пральних порошків. І якщо, от жінки, якщо ваш чоловік шахтар або має таку роботу, де забруднює одяг, якийсь там дальнобійник, так, то навряд чи вам допоможе ось такий порошок. А якщо це працівник офісу, якщо вам доводиться часто прати свої речі, якщо ви такі чистюлі, то моя вам порада, все ж таки, маючи вибір між сухим порошком і рідким, обирайте ось такий варіант. І хоча він дорожче, іноді буває така ситуація. Пересчитаєш, як говориться, сравніш і виясниться, що не такий уж він і дорогий. Правильно, ми в редакції провели свої дослідження і виявилося, що одне прання ось таким рідким пральним порошком не набагато дорожче, аніж, наприклад, сухим порошком. Ми зрівняли одного і того ж виробника – сухий порошок і рідкий порошок. Так от одне прання на 50 копійок лише дорожче. Ну, це немного. А бувають випадки, що вартість однакова одного прання. Споживачі думають, якщо перуть речі таким порошком, де написано «дитячий пральний порошок», то вони вже піймали Бога за бороду, і вони убезпечені від будь-яких негараздів. Все не так просто. Від дитячого прального порошку теж може бути алергія і запалення дихальних шляхів. В чому секрет? Знову ж таки, читаємо упаковку. Надя, почитай. Ось маємо дві пачечки дитячого порошку. Вони чимось відрізняються? Ось склад. Давай будемо сравнювати. Сульфати, фосфати, кисневмісні відбілюючі речовини.
Но вот в этой пачке порошка я вижу совсем другие ингредиенты. Что присутнє, те, чего немає в тому? Соль, мило, антисорбенты, карбонаты, триполифосфат и отдушка. Справа в тому, що я вже неодноразово говорив, що всі ці компоненти, які ти назвала, вони не настільки шкідливі, як нам може здатися. І працюють інститути, вчені, і вони оптимальну концентрацію цих начебто поганих речовин вивели таким чином, що дитині нічого не зашкодить. Я тобі вірю і благодарна, тому що я зробила такий вивод. Дома, независимо от того, взрослые или дети в семье, удобно иметь детский стиральный порошок для не очень загрязненных вещей, жидкий стиральный порошок для случаев, когда мы хотим, например, деликатное белье постирать, и обычный порошок с оптимальным составом, которым можно стирать особо загрязненные вещи. Прекрасно. Молодець. І якщо можна, я додам іще декілька простих правил для усіх видів прального порошку. Ну, по-перше, і про це ми вже говорили, не треба давати більшу кількість. Більше – це не значить краще. Суворо дотримуйтеся інструкції. Якщо маєте справу із сипучим, сухим порошком, то це на літр води не більше чайної ложечки, не більше 5 грамів. Далі, якщо ви маєте справу із рідким пральним порошком, то він не випаровується, він безпечніший для здоров'я. Зверніть увагу, де у вас вдома стоїть пральна машина. На кухні в когось є пральна машина? Да. Ну, звичайно, якщо ви будете коли-небудь робити ремонт, то прибирайте з кухні пральні машини. Якщо ви засипаєте туди порошок, навіть акуратно, навіть найбільш якісніший, він все рівно залишає випаровування, пил залишається, і він осідає, ну, хвилин за 20. Очам це не видно, але повірте, ваші виделки, ваші харчі, хліб, якщо він відкритий, все це залишиться на харчах або на кухонному приладі. І остання порада дуже проста. Тримайте пачку прального порошку у целофановому пакеті. Попрали, поставили в пакетик, заховали і кудись в комору. Спасибо тебе огромное. Хотя мы говорили о стиральном порошке, я хочу всем вам от души посоветовать. Берегите не только свои вещи, но и свое здоровье. И все будет доброе.